Життя безпритульних тварин і у мирний час – непросте. А після початку війни вони буквально змушені щодня боротися за своє існування. Турбота про них сьогодні практично повністю лягла на плечі зооволонтерів, таких як Еліна та Інна. Сімейний підряд матері та доньки з їхньою власною організацією Safe Animals. Практично кожного дня вони їздять по складах, промзонах та полях і годують бездомних тварин. Еліна розповіла, як розпочалася їхня волонтерська діяльність. Близько 5 років тому взимку вони з мамою їхали на роботу і в полі побачили маленького та виснаженого цуценя. Я мамі говорю, там говорю, щенок такий худий, поїхали покормимо. Ну, поїхали. Ми зовем, прибігає огромна стая собак, просто всі худі, всі, ну, всі замерзші, всі трусяться. І просто ми поняли, що треба їздити к ним і відкармлювати. Хотіли нагодувати одного цуценя, а у результаті взяли під опіку 3 зграї собак. Волонтери збудували для них маленьке містечко з будок, розповідає Еліна. За словами дівчини, вони поставили близько 15 будиночків для собак. Все робили самотужки. Ми їх тягнули по снігу. Вдвоем они тяжеленные, мы тянули их, пальцы отваливались, ноги отваливались, тащили эти будки, ставили им там и мисочки, и ведра, и сено туда пихали, чтобы можно было как-то, ну, в сене они хорошо греются, вот, и так вот каждый день ездили, кормили их туда. На жаль, з початком війни там, де жили ці зграї собак, поставили блокпости. Тоді і почалися основні складнощі. Мы их звали с одной стороны, с другой стороны, потом решили объехать там 2-3 поля за этими всеми складами. Мы их звали, свистели, и пришло где-то 7-9 собак из 3 стай. Ось так виглядали тварини через 40 днів. Весь цей час волонтери намагалися потрапити на їхнє звичне місце годування. У результаті локацію довелося змінити. Перше годування пройшло спокійно, проте на друге собаки не прийшли, розповідає Еліна. Второй раз приїхали, вони не прибігають. Третій раз приїхали, не прибігають. І ми потім заїхали зі сторони, з другої сторони, і туди вони прийшли. Правда, 2 стаї пропало, і от тільки одна зараз приходить. Десь 15 собак приходять, ну, вже немножечко відкушались. Зооволонтери із Safe Animals годують не лише собак, а й котів. Еліна поділилася з нашою знімальною групою однією історією, що їй запам'яталося. Вона пов'язана з котами із пляжу «Золотий берег» в Одесі. Дівчина каже, у літній сезон люди їх підгодовують, а ось узимку там практично нікого немає. Многих приезжают люди на отдых с животными и их оставляют потом там, когда уезжают, они рожают котят. Вот, и мы как-то начали их кормить, мы там часто проезжали и привозили с собой водичку, корм, начали их там стерилизовать, ну и как-то все, и пошло-поехало. З кожним днем тварин під опіку у Safe Animals стає все більше. Але як виявилось, щоб упоратися з ними, великою кількістю людей не потрібно. У волонтерській організації всього 2 людини – Еліна та її мама. Критичне питання у будь-якому волонтерстві – фінанси. До війни організації Safe Animals вистачало власних ресурсів, розповідає Еліна. Самі. До війни ми працювали, у нас був небольшой бізнес, і ми робили все самі. Але війна зробила свої корективи. Мама та донька залишилися без заробітку. І тепер шукають фінансову допомогу через сторінки у соціальних мережах. Хтось із Європи нам надсилає корма, ну, хтось, да, якісь теж люди, які неравнодушні до тварин. Вот, і як-то вот так поки тягнемо немного. Окрім того, що військові дії ускладнюють волонтерську діяльність, вони ще й лякають собак. Волонтер Еліна розповіла нам, що якось під час повітряної тривоги почалися вибухи, а дівчата в цей час годували собак на складах, і вони всі разом ховалися в укритті. Фінка, де? Еліна та її мама Інни не тільки годують бездомних тварин, але також займаються їх лікуванням, стерилізацією і знаходять пухнастикам нових люблячих господарів. Волонтер розповіла нам, що зараз знаходять багато викинутих тварин. Це з ошейниками, либо зі слідами від ошейників. От буквально недавно ми забрали 2 собачки, теж от тут вибросили якусь, насипали їм капусту, видно, що у них слід від ошейника. Я так розумію, це 2 дівчинки, ну, мама і дочка, тому що одна взросла, одна помоложе. Є сліди від ошейника, просто вивезли от сюди, ну, в посадку, в мусорку, і от вони там кілька днів сиділи.
Ця історія закінчилася добре. Одну з собак вже забрали у сім'ю. Проте не кожному чотирьохлапому щастить. Волонтери просять одеситів не залишатися байдужими до проблем безпритульних тварин. За можливості – підгодувати їх. А якщо такої можливості немає, можна направити фінансову допомогу волонтерам, які завдяки цим коштам зможуть подбати про тварин.